І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко сьогодні у нашій студії. Це буде перша частина нашої розмови із дніпропетровським губернатором. Питань багато і, сподіваюся, отримаємо на всі відповіді. Доброго вечора нашому гостю. Почну із нещодавніх подій. Поки що не розуміємо, що і як буде, але вже є думки про те, що децентралізації кінець. Я кажу зараз про розподіл на райони. Мапа України змінилася нещодавно, маємо тепер нові райони, їх менше. Що з цим буде? Для чого це? І який результат можливий зараз? Яка користь із цього зараз? Треба сказати, по-перше, добрий вечір, що новий розподіл районів – це є частиною реформи децентралізації. В чому вона полягає? По-перше, децентралізація – це делегування повноважень на місця і якраз центром ухвалення рішень по всіх практично в сервісах мешканців стає ОТГ. Тобто в адміністративному центрі ОТГ буде більшість сервісів адміністративних, соціальних відбуватися саме в ОТГ. Що стосується районів, у нас їх було 22, стало 7. Відповідно, буде зменшена кількість районних рад, також буде зменшена кількість районних державних адміністрацій. Терміни ще будуть прописуватися в положенні, які має видати Мінрегіонбуд. Це, мені здається, буде до кінця 2020 року перехідний період, і вже з 2021 буде цей трансформація районних державних адміністрацій. Тому говорити про те, що децентралізація закінчується, абсолютно несправедливо. Навпаки, це є ходом реформи децентралізації. У нас наразі 75 ОТГ. На виборах місцевих ще буде доголосовані новостворені ОТГ. І разом стане в Дніпропетровській області 86 ОТГ. І вони, саме голови ОТГ, ради ОТГ і сервіси адміністративні стануть центром взагалі життя і життєдіяльності місцевих громад. І, до речі, наша область є рекордсменом. У нас є найбільше багатих громад, тому що був рейтинг по Україні провели. Із 10 найбагатших ОТГ України 7 знаходяться саме в Дніпропетровській області. І взагалі більшість наших ОТГ з перспективи, у нас 86, нагадую, є високоспроможними або середньоспроможними. Це теж ми область-лідер по цих показниках. Наразі, що ми будемо робити, це просто пояснювати, які сервіси будуть виконуватися на рівні ОТГ, і така буде більшість сервісів. І по яких сервісах треба все ж таки буде звертатися до районних центрів. Але їх буде абсолютна меншість, і взагалі, в принципі, ви знаєте, що зараз всі... Меншість у порівнянні з тим, що зараз? У тим, що зараз, і порівнянні з тим, що ОТГ. Якщо зробити якусь пропорцію ОТГ і райони, то 90% сервісів, до яких людина захоче звернутися, від безпеки, тому що є поліцейський офіцер громади, який в ОТГ базується, до малої пожежної команди, яка також базується в ОТГ, до освітніх послуг, тому що є опорна школа в ОТГ, є базовий дитячий садочок теж в ОТГ. Тобто 90% всіх послуг державних, соціальних будуть в кожному ОТГ. Тобто не треба буде виїздити. Коротко, як ви сформулюєте основну мету цього процесу? Це для того, щоб людям стало легше там контактувати? Це для того, щоб зекономити гроші? Взагалі, логіка зменшення районів – це зменшити кількість бюрократії і кількості співробітників в апаратах, і зменшити кількість державних службовців, зекономити певну кількість грошей і посунути всі сервіси якраз на місця. Тобто віддати більшість послуг і повноважень, і відповідальності на місця в ОТГ. Якраз це і призведе в тому числі зменшення кількості районів. Як будуть називатися голови? Префектами так будуть? Це окреме питання, воно ще не вирішено.
має проголосувати Верховна Рада цей закон, вірніше, зміни до закону про адмінтерустрій. Планується, ми очікуємо, що десь у вересні це має зробити Верховна Рада. Є варіант з префектами, так, ви абсолютно праві, в законопроєкті, але ж він ще такий живий досить, і парламентарі зараз його активно доробляють, не дивлячись навіть на те, що пішли у відпустку. І подивимось у вересні, чи то будуть префекти, чи то якісь інші керівники районів, але мають бути хтось на рівні і ОТГ, на рівні районів і області, хто буде, власне, контролювати всю виконавську дисципліну, величезні проєкти і ту відповідальність, яка відходить на рівень місцевого самоврядування. Ну і це означає, що велика кількість людей будуть скорочені, вони без роботи залишаться, працівників апаратів, я маю. Районних? Так. Ну, це логічно, що якщо було 22 апарати районних державних адміністрацій, а залишиться 7, то ну, якийсь процес оптимізації персоналу і структури керівництва буде. Це означає, звичайно. І якщо говорити про районні ради, якщо було 22 районні ради, то стане менше депутатів, тому що буде 7 районних рад. Звичайно, цей процес, і саме тому має бути певний перехідний період, тобто 3-6 місяців на підготовку і перехід до оновленої моделі управління на районному рівні. Так ми будемо планувати вже це з вересня місяця. Добре. Інше важливе питання. Ми всі зараз спостерігаємо за суперечками місцевих керівників різних гілок влади. Питання щодо аеропорту. Я не можу його не задати. А на якій стадії зараз процес фінансування і процес будівництва чи підготовки до будівництва? Дійсно. Де правду нам шукати, бо дуже різні думки. Правду шукати у тих людей, які займаються саме підготовкою. Які? Це Міністерство інфраструктури, це обласна держадміністрація і це підвідомчі організації, в нашому випадку це Фінінпро і Укрінфопроєкт. Ось ну, тобто тут ви, так, займаєтеся? Тут я, так. В області і взагалі аеропортом займається обласна влада і відповідно обласна держадміністрація. У нас є відділ по роботі з інвестпроєктами. Для нас це інвестиційний проєкт аеропорту, тому що є інвестор приватний, який побудує новий термінал і інфраструктуру притермінальну, тобто там дьюті-фрі, кафе так. І різні інші Але речі. Але ж він каже, що він не розпочне будівництво, поки не буде розпочато будівництво, реконструкція злітної смуги. Дивіться, яка ситуація, щоб розставити точки над «і», як то кажуть. Вже на фінальній стадії проєктування і починається експертиза. У вересні 2020 року планується почати будівельні роботи і на стороні держави, тобто це полоса, смуга, посадкова смуга, і інвесторам, тобто DCH, група компанії DCH, у вересні також планує, згідно з графіком будівельних робіт, розпочати будівництво терміналу. Тобто це буде і будівельна техніка, і вони мають завести робітників, будівельників. Вони по власній процедурі визначають, хто це буде будувати. Вже в них є проєкт нового терміналу, і ми його презентували. Тепер щодо фінансування. Скільки часу займає експертиза? Експертиза місяць, зазвичай місяць. Тобто це за хороших умов дуже швидко. Ну. Да, місяць, там 45 днів. Дивіться, по всіх процедурах, по всіх оцих кроках при проєктуванні, тому що це не спроєктувати будівлю на 5 квадратних метрів, да? Це цілий інженерний великий складний проєкт, смуга. Тому що там є і газопроводи, і каналізація, і таке інше. Тому цей проєктування – це довгий процес. Ми зараз на фінішній прямій, і щоб потім будівельникам легко і швидко було будувати, має бути коректний проєкт. Значить, фінансування є, це до вашого питання. На цей рік у нас є 300 мільйонів гривень, тому що 200 – це є в статутному капіталі Фінінпро, і 100 мільйонів гривень залишилося в бюджеті України. Ви пам'ятаєте цю історію, коли ковід почався, так. Зняли з мільярду до 100. Але цих 300 мільйонів гривень нам цілком вистачає з огляду на терміни, які будівництво ми маємо у вересні. Тобто з вересня по грудень, по початок грудня, ще треба встигнути ці 300 мільйонів витратити, тому що ну, це процес будівельний. Тому на цей рік нам всього вистачає.
підготовчі будівельні роботи по смузі починаються у вересні. Будівництво терміналу DCH інвестором починається у вересні. Є проєктна команда, в неї входить і міністр інфраструктури, і керівники всіх підвідомчих організацій, і керівник проєктної організації. Ми кожного вівторка маємо скайп-дзвінок, проговорюємо всі терміни. Я особисто беру участь, тобто дуже в активній зараз стадії. Все йде по плану, так трошки проєктування там на місяць чи два було подовжено, тому що складний проєкт, проєктувальники там пихтять, що дуже мало ми їм даємо часу. Але ми хочемо почати і вже стільки показати проєктів результат. Там було, мені здається, там вже стільки інформації. З нуля, зараз з нуля. Ну, робили, почали з березня, і вони кажуть, що 6 місяців на проєктування, там, починаючи з лютого-березня, це дуже швидкі терміни. І жаліюся, що ми так мало їм даємо часу. Але ми хочемо вчасно почати, щоб до кінця 2022 року вже завершити. Для цього треба зараз, в цьому році, починати. Я читаю звіти, там йде процес землевідведення. Він завершився вже чи ні? Це, до речі, це під термінал чи під злітну смугу якась додаткова земля? Ще і ми, як облдержадміністрація, якраз займаємося цим питанням, тобто ми віддаємо землю і приватному інвестору, і державі для подовження смуги до 3200 метрів. Ми якраз своє домашнє завдання зробили, облдержадміністрація, ми видали землю і приватному інвестору, і ми якраз урочисто десь місяць назад передали. Тобто у інвестора є всі правові основи почати будувати, тому що у нього на 49 років є земля вже договір є в оренді для будівництва. Якраз це цільове призначення для будівництва саме терміналу. Там не можна побудувати торгівельний будинок, центр, це житловий будинок, тільки термінал. І є умови інвестиційні, до речі, зобов'язання, щоб податки йшли саме в місцеву громаду. Це теж важливо, і це якраз теж елемент децентралізації. Також ми надали всі земельні ділянки державі у вигляді, знов-таки, Фінінпро, яке є замовником цього проєкту з боку міністерства, щоб вони мали можливість будувати подовжену цю смугу, яка буде надсучасною, і там же за смугою треба ще навігаційну систему поставити. Зараз, пам'ятаєте, у нас були історії, коли не могли керівництво там міністерства, до речі, сам міністр не мог прилетіти, сісти в нас, туман так, був. Так. Тому що немає сучасної навігаційної системи, не вистачає потужності, не бачать пілоти з висоти там 500 метрів чи кілометр, куди приземлятися. В цьому проєкті закладена найсучасніша навігаційна система. Ну, там харківські, ті, що будували харківський аеропорт, вони казали, що з цим питанням можна справитися. Там, абсолютно, да. Треба просто правильно закласти систему, купити, встановити, і можна навіть в тумани буде сідати в наш сучасний аеропорт. Не проблема є. Да. Тобто ви кажете, що це з осені розпочинається будівництво. Восени 2020 року починаються будівельні роботи на власне аеродрому міжнародного аеропорту Дніпра. Чи є гарантії, що у бюджеті на наступний рік будуть закладені гроші на продовження цього процесу? Є вже попередні домовленості з народними депутатами і з бюджетним комітетом Верховної Ради. Я постійно тримаю контроль, і вже попередня домовленість, що так, буде закладені кошти, наступна серія там чи транш на 2021 рік. Якщо говорити про суми, то попередня вартість, ми ще не бачили експертизу, але попередня вартість десь була там 2 мільярди чи 2,5 мільярди гривень на смугу і 2 мільярди чи 2,2 мільярди на термінал. Це інвестор вкладає. Тобто державні кошти – це 2-2,5 мільярди. З них 300 мільйонів ми маємо встигнути витратити в цьому році, щоб побудувати перші будівельні роботи. Зробити і проєктування, і експертиза, і всі підготовчі роботи теж входять в ці 300 мільйонів гривень. Так, зрозуміло. Інші інфраструктурні об'єкти. В нас дороги там будуються, десь не будуються. Велике будівництво розпочати. Як з цим процесом йде? Чи все за планом? Чи будуть нові? Чи встигнуть? І взагалі Дніпропетровщина із дорогами буде? Буде у якому майбутньому? В найближчому? Буде з дорогами в найближчому майбутнє, але треба розуміти, що у нас дорог дуже багато, більше 6 тисяч кілометрів доріг,
тільки в Дніпропетровській області. З них 3,5 тисячі кілометрів доріг, якими обіймається «Укравтодор». І якраз в 2020 році велика кількість дійсно інфраструктурних проєктів в нашій області. По черзі, якщо говорити про дороги, зараз будується траса Дніпро-Решетилівка, яка з'єднає Дніпро з нашою столицею, містом Києвом. Всі дуже очікуємо на завершення, значить, залишилось побудувати близько 20 кілометрів, які з'єднають нас з Полтавською областю. З Полтавської області також ведуть на нас будівельні роботи, теж «Укравтодор», але вже полтавський. Значить, очікування які, що вже в 2021 році, тобто там десь через півроку, чи максимум наступним літом, ми маємо з вами доїхати до Києва. Зустріч відбудеться по абсолютно новій дорозі. Не те, що ми зустріч з Києвом маємо організувати, тобто не тільки з Полтавською областю, а вже з Києвом доїхати по абсолютно новій трасі. І це буде не як зараз, там 5,5 зручніше в столиці їздити. У відрядження, так, да, може і по понеділках за 5 годин чи там 4,5 години доїхати на автомобілі можна буде. Це найбільше зараз інфраструктурний дорожній проєкт в Україні. Взагалі, оця траса Дніпро-Решетилівка, вона першої категорії, там складні будуть автошляхи, мости, багато мостів і так далі. Дуже якісна, з нічними цими габаритними вогнями, тобто досить якісна робота. І, до речі, для нас це також економічний такий магніт. Чому? Тому що вздовж дороги будуть будувати АЗС, якісь кафе, іншу інфраструктуру. І це ж, знов-таки, податки в наші місцеві громади, в наші райони. Я цим дуже обіймаюся, щоб ми наповнювали податками наші громади, щоб вони робили освітлення, робили дороги у себе там в населених пунктах, ремонти своїх шкіл. Це щодо доріг. Скоро почнеться ремонт об'їзної дороги у Дніпрі. Це південний об'їзд. Да, друга фаза південного об'їзду. Ось наступного тижня ми вже маємо виїхати, подивитися, як починається дорога. Третє – це Дніпро-Нікополь. Траса до кінця цього року маємо абсолютно нову відкриту трасу Дніпро-Нікополь. До кінця цього року? Да, скільки да. там кілометрів? Залишилось 20 кілометрів доробити капітальним там ремонтом. Там жахлива була дорога. Да, жахлива, вже половина цієї жахливої дороги стала дуже якісною. Я часто туди їжджу у відрядження, вже можна половину проїхати швидко. А другу половину їдемо 50 хвилин, по першу половину якісний 15 хвилин. Порівняйте час. Так. Далі, дорога Дніпро-Кривий Ріг. Теж залишилось десь третина відсотків 40 доробити дороги Дніпро-Кривий Ріг, щоб ми змогли їздити з Дніпра до Кривого Рога десь там година 10, година 20. Зараз це 2 години 2.20 я витрачаю, щоб доїхати до Кривого Рога. Теж це абсолютно нова буде капітально відремонтована дорога. Далі, місцеві дороги. Більше 100 кілометрів відремонтованих місцевих доріг. Зараз ми вже відремонтували дорогу Іванівка-Радісна, Вільна-Гвардійська теж відремонтовано, вже здано. Ще доробимо 40 кілометрів до кінця жовтня. Це тільки по дорогах. Ви бачите, як багато проєктів. Це безпрецедентна взагалі в нашій там новітній історії кількість відремонтованих доріг має бути до кінця року. Тобто залишилось 4 місяці. Тобто фінансування на це все є? Це в рамках фінансування цієї програми? Є. Дорожній фонд працює стабільно, надходять траншами гроші. Головне, щоб будівельники і проєктанти вчасно видавали результат. Значить, по великому будівництву. Це великий також інфраструктурний проєкт. 5 шкіл, 5 садочків, 5 стадіонів. Будуємо на всіх парах. Я кожного тижня по 2 рази виїжджаю на ці об'єкти. І вчора був у Дніпровському районі, ось у Сурсько-Лютовській громаді. Ми зараз ремонтуємо школу, ну так і називається, Сурсько-Лютовська. Знаєте, коли зайшли туди, там просто, як то кажуть, як у Хогвартсі, тому що школі більше 100 років. І ми подивилися, там такі стелі 5 метрів, арки дуже гарні. І ми навіть на місці домовилися з підрядником, щоб він, там такі кирпичі, з яких будували, їх не, ну, вони 1907 року. Історичні, так, дійсно.
дуже гарно всередині, але дуже коштовно це відремонтувати, звичайно. Ми домовились з підрядником, щоб він не чіпав ці кирпичі, щоб він залишив їх, не замазував їх краскою чи там та шпакльовкою, щоб люди і діти, які там навчаються, знали, в якому історичній будівлі вони навчаються. Це абсолютно унікальна будівля. Я чула, що в Верхньодніпровську з'явиться новий стадіон. Це правда чи ні? Там я пам'ятаю дорогу до Верхньодніпровська, там тільки вертольотом зараз можна туди дістатися. А якщо буде стадіон, хто туди буде їздити по тій дорозі? Люди, які живуть в Верхньодніпровську, це ж місцеві. Якщо там великий сучасний стадіон, його треба використовувати не тільки мешканцям району. Верхньодніпровський стадіон – це один з 5 стадіонів великого будівництва. Він розрахований там на 300 споглядачів, тобто там 300 місць на трибунах, не такий великий. Угу. Тобто це не якийсь там… районний, так. Це, да, не металург в Фірмовому Розі. До цього теж дійдемо, це окремий у нас проєкт. Він вже на фінальній стадії, у вересні будемо його закінчувати, і в жовтні буде вже, я думаю, презентація цього нового стадіону. Він для футболістів здебільшого, ну і для інших видів спорту на траві. І там буде ще роздягальні, тренерські, санвузли, тобто там така будівля двохповерхова для інфраструктури. Ці проєкти, стадіони, садочки, школи, вони дуже необхідні місцевим громадам. Тобто я живу в цьому місті, там 40 тисяч населення чи 50, а чому в мене немає нормального стадіону? Чому в мене немає відремонтованої школи опорної? Це вкрай необхідні проєкти. Тобто, я вчора також був у Старих Кодаках, це населений пункт в нашому Дніпровському районі, знов-таки. 2000 населення в Старих Кодаках живе. Взагалі ніколи не було садочку. От там дуже багато дітей, там 100-200 цього віку, в якому треба ходити в садочок. Не було взагалі садочку. Куди батькам водити? Вони їздять за 20 там, хвилин чи 30, витрачають на дорогу кудись там сусідній населений пункт. Чи вдома. Це незручно. Тобто ці проекти, вони дозволяють робити життя людей комфортнішим. Ну, ми вирішуємо соціальні питання такими проектами. Це має бути. І так, дороги погані між великими відстанями. Здебільшого це дороги там Н-ки, Р-ки, Т-шки, це Укравтодору. Окремо у нас є проєкт взяти 10 Т-шок на баланс області, відремонтувати по найбільш завантаженим дорогам, щоб їздили по якісним наші мешканці. Тому що ми розуміємо, що до Т-доріг, тип доріг Т, територіальні, не добереться Укравтодор в наступні 2-3 роки, мабуть. Скоріш за все. Для цього Офісом Президента ініційований окремий проєкт, він так і називається, територіальні дороги в областях. Зараз ми спілкуємося з державними банками, щоб взяти під низький процент кредити і відремонтувати вже більшість цих тешок в наступному році. Тобто цим ми теж обіймаємося. Тому велике будівництво – це тільки 15 об'єктів. В нас є програма «Будівництво 100+.» Це наша обласна програма інфраструктурна. Там є якраз 100 об'єктів, там є амбулаторії медицини, сільські, там є інші школи і садочки, там є каналізація. До речі, теж дуже важливий проєкт «Вода кожній хаті». В цьому році ми зробимо більше 30 кілометрів водоводів. Ну, уявіть, в 21 столітті в деяких населених пунктах немає води, централізованої постачання води. Ну, як це так? Тобто ми розуміємо, що є більше 80 тисяч населення, які живуть в області без централізованого постачання води в сучасному світі. Ну, це абсолютно неприпустимо. Тому в цьому році ми взяли на себе зобов'язання зробити ці водоводи до маленьких населених пунктів, так, населений пункт 3 тисячі, 5 тисяч осіб. Але таким чином більше 30 тисяч населення ми забезпечимо нормальною водою централізованою. І це також ми будемо вже там наприкінці жовтня презентувати роботи. Особливо для мене важливий проєкт – це гвардійське, я завжди кажу, 10 тисяч людей – це сім'ї військових.
не мають нормального постачання води. Ну як це так? Ми вже в серпні маємо здати їм, вони відкриють в перший раз по новому водоводу вода, щоб текла. Тобто ці проекти абсолютно важливі, і вони здаються, ну що там каналізація чи там водовід. Для людей це критично необхідно. Я хочу, щоб ми вже в цьому році показали, що можна робити швидко і якісно ці проекти. Так, ну що, буду вас відпускати на сьогодні, бо часу немає, і в нас його вже немає. Дякую за те, що прийшли, і приходьте ще. До нових зустрічей. Я ще раз подякую нашому гостю, пропоную на цьому поставити не крапку, а принаймні кому. А друга частина нашої розмови буде трохи пізніше. Слідкуйте за анонсами на 9-му каналі. У нашій студії був голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі.